Доброго дня, п'ятниця, 2 листопада, час новин на 34-му телеканалі у студії Євген Коптєв. У Дніпрі маршрутка врізалась у вантажівку. Аварія сталася на вулиці Малиновського. Зіткнення відбулося після того, як водій висадив пасажирів на зупинці. Поліцейським він пояснив, що припарковану фуру просто не помітив, бо сліпило сонце. Постраждали троє людей. Із незначними травмами їх забрали до лікарні. Даний факт зареєстровано до журналу єдиного обліку. За повідомлень про кримінальні правопорушення, складений матеріал буде направлено до управління патрульної поліції для вирішення питання щодо притягнення до адміністративної відповідальності водія маршрутного таксі. У Дніпрі палали автівки на вулиці Максима Дія. Машини зайнялися на стоянці близько 5 ранку. Рятувальників викликала паркувальниця. Вона почула сигналізацію, а потім вибух. За півгодини дощенту вигоріли «Тойота» та «Лада». Зачепило також два сусідні автомобілі. Постраждалих немає. Скласти зброю без покарання. На Дніпропетровщині завершився місячник добровільної здачі зброї. Протягом жовтня правоохоронцям несли снаряди, міни, гранати, запали, мисливську та армійську зброю. Загалом більше 400 одиниць. Найбільше від жителів Дніпра та Кривого Рогу. Також віддали поліцейським 2000 боєприпасів. Дехто з власників забажав оформити зброю офіційно і залишити собі. Від кримінальної відповідальності уникло 81 особа. Це люди, які здали вогнепальну зброю. Ця зброя буде передана на експертизу, після проходження експертизи зброя буде повернута власнику і буде зареєстрована на нього. На Решетилівській і Криворізькій трасах комунальники розмістили комплекси для зважування фур. Тепер машини на в'їзді до Дніпра і Кривого Рогу перевірятимуть інспектори Укртрансбезпеки. Нагадаємо, вага вантажівки на міських дорогах не повинна перевищувати 24 тонни. У разі порушення водій сплачує штраф. У такий спосіб чиновники хочуть захистити від руйнації новозбудовані та відремонтовані автошляхи. Для того, чтобы дороги не разрушались, важно следить за весом фур, которые по ним проезжают. Поэтому совместно с мэрией Днепра мы начали строительство габаритно-весовых комплексов на въездах и выездах из нашего областного центра. У Києві завершилась зустріч президента України Петра Порошенка із канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель. Лідери двох країн обговорили низку тем, у тому числі спробу провести фейкові вибори на окупованих територіях, які суперечать мінським домовленостям. Ще Ангела Меркель відзначила успішність українських реформ і пообіцяла, Німеччина й надалі наполягатиме на збереженні санкцій проти Росії. На жаль, зараз так, що на прес-конференції було сказано, що мінські домовленості не дотримуються. Якщо щось відбувається, то тільки по міліметру вперед, але час від часу відхід назад. Тобто Німеччина буде вестувати також за продовження цих санкцій. Єдиним шляхом врегулювання ситуації є проведення на Донбасі чесних, прозорих, демократичних виборів, відповідно до українського законодавства, як це і зазначено в документах Мінського процесу. Але здійснити можна це лише після виведення всіх незаконних збройних формувань. Наступний випуск о 16:30, наш сайт 34.ua. Залишайтеся з деталями.